Служба безпеки ліквідувала канал незаконного збуту зброї та боєприпасів на Черкащині. У результаті спецоперації затримано організатора підпільного каналу продажу засобів ураження. За даними слідства, організатором підпільного каналу продажу засобів ураження виявився 36-річний місцевий мешканець, раніше судимий. Він особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію товару. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схороні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата АК-74, понад 1000 набоїв та 5 гранат F1. Під час обшуку за місцем зберігання зброї співробітники СБУ вилучили російські реактивні штурмові гранати та «Волга-1», три автомати АК-74, понад 2000 набоїв калібру 5,45, 20 гранат F1 та 20 запалів до них, майже 1000 доларів США отримані з продажу зброї. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави. Зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. Вилучені засоби ураження після проведення відповідних експертиз будуть передані на потреби Сил оборони України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.